Доброго здоров'я вам. Сьогодні раненько встали, подивились на свій город, на квітник, а чорнобривці вже покрились інієм. І ми поспішаємо. Продовж цього вересня місяця, починаючи з серпня місяця, ми збирали чорнобривці і сушили їх для того, щоб взимку варити чай. Кожна господиня знає, якщо прийдуть гості і вона готує якийсь напій, вона обов'язково покладе туди чорнобривчик. І тоді всі, хто прийшов у гості, питають, а який же заморський продукт ти поклала туди в цей компот, у звар? Такий приємний і знайомий запах. А що ж там за плід такий? А плід – це Tagetes africanen. Так звучить назва чорнобривців на латині. Tagetes africanen. Тому що прийшли вони до нас з Африки, з Мексики. Різні країни, які мали раніше чорнобривці, прислали до нам подарунок чорнобривці. Прижились вони в Україні, полюбилися всім. І ви знаєте, що у нас в Україні лунають пісні. Микола Федорович Сінгаївський написав «Чорнобривці посіяла мати». І коли я була в Африці, коли була в Кувейті, я побачила, як там чоловік, темношкірий чоловік, такими своїми великими губами співає «Чорнобривці посіяла мати». А він, оказується, вчився у Києві, і ця пісня йому сподобалась, і в Кувейті тепер звучить пісня «Чорнобривці посіяла мати». Чорнобривці ми вирощуємо не тільки як прикраса в садочку, а вони ростуть ще як нам приправу до страв. Якщо ми щось готуємо, не тільки компот, якщо ми готуємо продукти з м'яса, з риби, з яєць, ми можемо подрібнити висушений чорнобривець і притрусити так же, як і кропом. І потрапляючи з їжею до наш організм, чорнобривці нас лікують. Чорнобривці, бачите, якого кольору? Беремо для ліків темніші, тому що тут більше золота і міді. Це ті мікроелементи, які потрібні нам в організмі для того, щоб ми були здорові. Ми завжди пам'ятаємо, що вітаміни треба. Ну, не пам'ятаємо, що потрібні ще і мікро, і макроелементи, які також наснажують наш організм, і ми стаємо здорові. Отже, природа, або як ми кажемо, Бог, Всевишній Творець створив таку квітку і так розумно її подозував. Один чорнобривець – це на чай. Не треба думати, скільки його брати – столову ложку, чайну ложку. Один чорнобривчик на чай. І ось я тільки зустрілася з вами і кажу, для того, щоб мені поспілкуватися з вами, для того, щоб заспокоїти нервову систему, ми беремо чорнобривець, трошки його так пом'яли, щоб він ще більше дав ефірних олій, і тричі вдихнули. І заспокоюється нервова система. Мабуть, рідко хто користується якимись краплями, користується якимись таблетками, а просто природними пахощами треба також користуватися для того, щоб заспокоювати нервову систему, для того, щоб розслабитись. Чорнобривці діють добре на шлунок, чому даємо приправи до страв. Прекрасно діють на печінку. Наші пращури брали все те, що має такий колір. Ці – це також, це родичі, це дві одного роду рослини. Але бачите, ці жовті, а ці темні. Ну, тут більше міді, тут менше, зате тут більше, може, золота. Ну, містяться тут також і вітаміни, як у кожній рослині. Не може такого бути, щоб росла рослина, і вона не містила в собі якісь унікальні вітаміни. Кожна рослина. Але, як бачите, по мікроелементах вони трошки відрізняються. Цей чорнобривець назвали в Україні повняками. Також чорнобривець, він такий повненький, бачите, великий. Використовують його також. І також дозуючи. Така квітка на день. Заварили чай собі, подрібнили. І впродовж дня по чверті склянки випили. Навіщо ж ми п'ємо такі чаї? І для того, щоб шлунок нормально працював, і для того, щоб печінка була в нормі, щоб вона не була збільшена, щоб вона пішла під діафрагму і працювала, виконуючи всі 500 функцій печінка виконує. Основні із них – це кроветворна. Печінка – це один із головних кроветворних органів. Печінка продукує нам жовч для того, щоб перетравлювалась їжа. Щолоч, жовч. Без жовчі їжа перетравлюватися не може. Ну, а шлунок, у свою чергу, дає свій шлунковий сік. І все це йде сюди в 12-палу кишку. Тут зустрічаються всі ці
виготовлені, тобто продуковані інгредієнти нашими органами, і перетравлюється таким чином їжа. Чому мені так хочеться сьогодні попросити вас, щоб ви не дали пожухнути чорнобривцям? Ще сьогодні, завтра потепління йде трошки. Зберіть ці чорнобривці і посушіть. Вони дуже добре діють на підшлункову залозу. У кого панкреатит, запалення підшлункової залози, можна давати чай із чорнобривця. Підшлункова залоза, коли хвора, вона знаходиться на два пальці вище пупа, голівкою йде сюди під жовчовий міхур, під печінку, а хвостиком йде під шлунок. Коли підшлункова залоза хвора, тоді дуже багато є проблем з організмом. По-перше, не працює нормально кишківник. То проноси, то закріпи. То закріпи пройшли, проноси починаються. І не знають, що ж це може бути причиною. А причиною є підшлункова залоза. Отже, один чорнобривець заварили, попили 2-3 дні, і підшлункова працює нормально. Те, що виникає в організмі від порушення золотника, тому що підшлункова залоза – то золотник. Ви пам'ятаєте, є така у нас в народі в Україні, кажуть, золотник малий та дорогий. Це не гаманець із золотом, це не злиток золота, це підшлункова залоза, золотник маленький. Коли вона працює понижено, коли порушена її функція, або ж секреторна, та, що дає підшлункова залоза, продукує ферменти, панкреатичний сік, ферменти, для того, щоб перетравлювалась їжа. Оскільки печінка дає жовч, шлунок дає шлунковий сік, а якщо немає ферментів, їжа може не перетравлюватися. І кожна людина потім страждає. Каже, що їжа в мене не перетравлюється, не засвоюється і почуває себе погано. Хвора підшлункова залоза, болить голова. Отак, отут болить голова. То є порушена або запалена підшлункова залоза. Все те, що виникає у верхній частині людського організму, на шкірі, на руках, на ліктях, на голові, на обличчі, все це є наслідок порушеної функції підшлункової залози. Вітіліго, псоріаз, висипи різні, прищі, фурункули навіть, якщо виникають, то порушена функція підшлункової залози. Ви пам'ятаєте, з чого почався, де перша пляма появилась? На голові. На голові. Ану, ляжте, будемо шукати причину. Вище. А потім далі полізло вгору туди чи отут? Потім на там. Ноги. А потім вже перейшло сюди. Ви вночі встаєте мочитись? Так. Да. Двічі? Один-два рази, коли один-два рази. Получається. Значить, почалося все з вашої підшлункової залози. Вас раніше смоктало тут під ложечкою? Так. Да. Да. Почалося з підшлункової залози. Ви її не пролікували, тобто вам лікар не пролікував вашу підшлункову залозу і не усунув вам оці плями, які появились на голові. І вони потім пішли далі сюди. Це все від підшлункової. А потім підшлункова працювала погано. І далі почала збільшуватись печінка. Печінка і шлунок атонічний. Понижена кислотність. А печінки праводоля збільшена. І печінка, і шлунок, в основному печінка, дала вам осюди вниз оце всі ці пляшки. Зараз ви поприймаєте ліки. Доведеться пролікуватись 2-3 місяці. Ми зробили вчора мазь, позмащуєте. Спочатку отут всередині стане чисте, а потім остануться такі ободочки. Ну, я думаю, що дасть Бог, ми справимося з таким сильним псоріазом. Скільки років уже? На голові роки 3, а це буквально в цьому році з'явилося. На голові 3 роки, а це 2 роки. Да. Коли вже збільшилась печінка, тоді все висипало сюди. Дякую. Давайте. Це теж від підшлункової. Оце теж від підшлункової вашої. А те, що внизу, то печінка. Печінка і шлунок. Все. Дякую. Ну, здоров'я вам. Дякую. Одужуйте. Дякую.
Дай Бог вам здоров'я. Я думаю, що ми справимося з цим. Добре, так. Дякую. Тому заварюємо чорнобривці і їх п'ємо, отой чай з чорнобривчика. Нагадую, один, так подозувала природа. Подрібнити якнайдрібніше, заварити його і впродовж дня випити. Можна випити ковтками, можна випити по чверті склянки 4 рази на день перед їжею. Для того, щоб запрацювали травні органи. Для лікування псоріаза також ми даємо пораду. У нас є ліки, які називаються псоріпол. Лікують поліпи і псоріаз. Є таке ще захворювання, яке називається в народі пісь. Білі плями, які не загорають. Знаєте, таке буває. Також, якщо вони виникають на руках, на обличчі, то порушена функція підшлункової залози. Даємо також чорнобривці. Ну і зараз диня пішла у всіх, у кого вітіліго. Шматочок дині, яка збереглась, змазують білі плями, і людина одужує. Уже коли вигляне сонечко, то вже ці білі плями позакриваються, вже не будуть вони такі білі. Іноді питають, а вагітним жінкам можна, чи які протипокази? Часто забороняється вживати ті чи інші ліки або чаї вагітним жінкам. Так ось, для того, щоб у жінки нормально проходила вагітність, щоб були легкі пологи, роди, то також радимо чай із чорнобривців. І якщо є у жінок, буває така проблема, така неприємна проблема, коли жінка вагітна і в неї викидень, то це причина криється у підшлунковій залозі. От як бачите, чорнобривці нам і тут знадобились. Ну, я дуже прошу вас зібрати, якщо в кого ростуть чорнобривці, ну, звичайно, над дорогами, де вони ростуть, то збирати не можна, вони збирають токсини всі з дороги. А якщо у вас у садочку, в городі десь, навіть якщо в парку ростуть чорнобривці, я вам дозволяю там їх зірвати, щоб вони не пропали. Дуже шкода бачити таку цілющу квітку з такими ефірними оліями. Що тут найбільше має цілющу силу? Ті ефірні олії, які ми вдихаємо. От ми ж завжди розпізнаємо, правда? Деяка квітка. Ми нюхаємо хризантему або цей мороз і чорнобривець. Ми ж можемо відрізнити, який запах у чорнобривця. Тут багато ефірних олій, які допомагають нам бути здоровими. Ну, разом з тим, хочу нагадати, що ще хризантема також цвіте. Вона трошки не така чутлива, як чорнобривці, до морозу. Вона може трошки вистояти, витримати. Так, хризантема раджу всім тим, у кого хвороба Паркінсона. Хвороба Паркінсона починається від травми. Травми ковчика, спини, голови. І якщо у людини травма, можливо, була колись давно вже, аж у такі в юнацькі роки або в дитинстві, а потім, коли понижується функція щитовидної залози, виникає ота хвороба Паркінсона. Людина головою, труситься голова, потім руки, потім ноги, і вона не може нормально навіть чай випити. Іноді буває, що ложку борщу не може донести до рота, так труситься хвороба Паркінсона. Чай із хризантеми також, бачите, природа подозувала. Одна хризантемка. Не треба брати ті великі хризантеми, треба отаку. Ну, можна 3 хризантеми на день. Отакі квіточки. Ну, і ще не можу не сказати вам про цю квітку. Це я бігла, а в городі в мене так вони цвітуть яскраво. Ну, називаєте покровка, мороз, осіння айстра така. До цієї квітки нам показали дорогу кози. Кози ніколи не хворіють на онкологію, і кози у кіз ніколи не буває алергії. То вони показали, вони приходять і отак отщіпують квіточку, беруть її до рота і розжовують ретельно кози. І тому у них сильний імунітет. Своїм дітям також можете таку квіточку заварювати, до чаю кидати і давати, для того, щоб у них був сильний імунітет. Імунітет сильніший у тієї дитини, у тієї людини, у кого працює нормально шлунок і в кого нормальна печінка. Якщо приходять нам з дитиною з алергією, то ми даємо алергін. Але до алергії нас ще даємо гепахол.
щоб печінка була нормальна, щоб шлунок був у тонусі, працював нормально, щоб їжа перетравлювалась нормально, ну і всмоктувалась, щоб вона робила користь людині. А все те нечисте знезаражує, тобто обеззаражує печінка, і потім природним шляхом, скалом все це виводить. Чорнобривець працює також не тільки на одну підшлункову залозу, там шлунок і печінку. Чорнобривці працюють також на всю сечостатеву систему. Це профілактика чоловікам від аденоми. І я показувала вам їжачки із каштану, ось ви дивились передачу. Ну і чорнобривці можна додавати всім. Окрім усього, що я сказала, чорнобривці чистять організм від паразитів. Якщо є гельмінти, тобто аскариди, гострики, особливо при гостриках, гострики, лямблії, десь нечистої води напились, ми кажемо, звідки беруться лямблії. Я, працюючи в Харкові, досліджувала воду, яка тече з крана. Вона вже готова із цистами лямблій. Ну, зараз почистили, звичайно, зараз все, а раніше було це просто велика проблема. Усіх дітей лямблії, лямбліозні холецистити. Тому чорнобривці очищають організм також від паразитів, які там є, вони бояться цих ефірних олій. Ну, ось так. Я дякую вам за увагу. Дякую за те, що подарували трошки часу. Я думаю, що не тільки ви будете знати, а всі люди в Україні повинні це знати. Тому що в кожної господині ростуть чорнобривці. Не тільки для того, щоб це була прикраса городу, і не тільки для того, щоб його поставити отак, чорнобривець, щоб він звеселяв око і в нас у кімнаті, а для того, щоб ми були здорові. Бажаю вам здоров'я, наснаги, миру в Україні, на землі і Божої вам благодаті. На все добре. Пішли працювати. Коли голову моєш, можна бросати чорнобривці? Для того, щоб волосся росло, і не тільки, додають до чорнобривців любисток. Або якщо волосся випало, і там уже лисина, то додають тоді злинку. Злинку канадську. І вона допомагає, щоб рісло. А у нас є засіб, який відновлює волосся. Це санат втираємо і даємо алопін. Алопеція – це полисіння. Для того, щоб не було полисіння, даємо алопін всередину і санат втираємо в шкіру голови. І волосся росте гарне. Дякую. Так, все. До роботи. Я Шатіло Любов Дмитрівна з Києва. 30 років назад я була в Наталі Петровні. У мене було воспалення легких і плеврит. І плеврит в мене був. Я півтора года ходила по лікарнях, давали мені групу. І я в температурі півтора года ходила. Я прийшла до неї, і два місяці я попила, і в мене спала температура. І вона мене вилікувала. І через 30 років знову прийшла до неї за допомогою. Благодаря їй я ісцеляюся. Я Софія Іванівна, Наталю Петрівну, знаю вже понад 30 з лишнім років, і ще Бог знає, коли починалось це все. Але якби не вона, то мене б давно на цьому світі не було. Лягаємо, просимо Господа для неї здоров'я і встаємо з тим же. Бо якби не вона, то дуже багато людей вже не було би тут. Я по собі це все знаю. І прошу Господа, щоб її благословив, щоб її Господь держав під своїм крилом і щоб вона подольше нас спасала. Мене, Наталя Петрівна, я навіть не можу вам сказати, від чого спасла. Від всього. В мене було поджелудочна, печень, а потім іще додавалось, я втратила свідомість, і в мене був черепно-мозгова травма. Я лежала в нейрохірургії. І, коротше говоря, що врачі сказали, ну що ж, вже, мабуть, нічого не буде. А я прийшла, і ця людина мені дала ліки. І коли швидка приїхала вже до мене второй раз, вони сказали, у вас прекрасна динаміка, ви пийте те, що ви п'єте. Ми не знаємо, що ви п'єте, бо ви сказали, що ліків ви ніяких других не п'єте. Тільки Наталі Петровні. Я вірю цій людині. І я знаю, що як вона мене не спасе, то мене не спасе ніхто. Ні офіційна медицина,
ніякі не бабки, дядьки. Мене їх ніхто не хто спасає. Це Наталія Петрівна. І я клонюся, бо вона спасла мене, вона спасла мені дитину, і вона спасла чоловіка мого, в якого була важка хвороба. Ну, після тої хвороби він іще прожив 15 років. Ну, а потім уже так був, розпорядився Господь. І я молюся за все і в церкві, і кругом за здоров'я Наталії Петровни.